Росія, укупі із всім своїм населенням, завжди мала по-справжньому патологічне тяжіння до величі. Як вони самі це називають – «велічія». А оскільки справжньої величі в них немає і ніколи не було, то звісно, що вони вдаються до фейків. У цьому контексті справжньою перлиною, а вірніше сказати епік-фейлом, став виступ міністра науки та вищої освіти Фалькова. У своїй вітальній промові на честь Дня російської науки він заявив: «Гордість Росії складають наші нобелівські лауреати – Бутлеров, Сеченов, Канторович». Нобелівський епік-фейл міністра науки РФ. Насправді, ані Бутлеров, ані Сеченов ніколи не були нобелівськими лауреатами. Згодом помилку помітили і повідомили нагору. Там заметушилися, прибрали старе відео і залили нове, але у підсумку получилося ще смішніше. Після виправлення помилки із Сеченовим і Бутлеровим, із промови Фалькова зник справжній нобелівський лауреат Леонід Канторович, який отримав премію у 1975 році за внесок у теорію оптимального використання ресурсів. А щодо справжнього стану науки в РФ, то починаючи з лютого 2022 року, щонайменше 2,5 тисячі російських вчених розірвали наукові зв'язки з нею та поїхали з країни. Про це йдеться у дослідженні нової газети «Європа», журналісти якої використали дані із міжнародної бази даних ORCID, створеної у 2012 році для унікальної ідентифікації вчених. Найбільший відтік – 23% вчених, які виїхали, припав на провідні московські університети. Вищу школу економіки – МГУ, Сколково, МФТІ. Серед основних напрямків міграції – Ізраїль, Велика Британія, Франція, Німеччина та Сполучені Штати Америки. Основні мотиви виїзду – це не тільки антивоєнна позиція, але і суто прагматичні причини. В умовах санкцій займатися наукою стало набагато складніше, а ще стало небезпечним брати участь у міжнародних колабораціях, публікуватися у наукових журналах та отримувати доступ до обладнання. Отже, друзі, безумовно, відтік наукових кадрів із Російської Федерації наближає нашу перемогу. Але відсутність мізків окупанти завжди заміщують пропагандою, яка бреше, бреше і бреше. Саме тому ми продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення!